Надія, ви почали близько товаришувати з Дмитром Комаровим під час танців зірками. Зараз вас об'єднують і благодійні справи також. Коли Дмитро тобі розповідає про свої пригоди, чи щось з того, що він переживав, хотіла б пережити ти? Тому що ти сама екстремалка. Ну як ні? Це я зовсім не екстремалка. Тому мені подобається з Дімою тільки спілкуватися, а на відпочинок з ним їхати я не хочу. Минулий свій відпочинок, коли я була на Балі, він, я б сказала, поперся знову кудись в джунглі і був в важкодоступному місці. Це якась хвороба в нього. Я кажу йому, ти не хочеш відпочивати там, де люди, шопінг, там, якісь ресторани? Він каже, ні, мені подобається далеко, важко, йде, немає людей. Зараз іде другий сезон танців зірками. Ти свого партнера Євгена Кота передала у спадок своїй колезі по продюсерському центру Мішель Андраде. Чи даєш ти поради, Мішель Андраде, як бути з котом? Приручити кота. Ви знаєте, по-перше, дуже пощастило Жені, тому що дійсно Мішель дуже добре танцює. Вона крута. Але і Мішель пощастило, тому що Женя найдосвідченіший партнер на цьому проєкті. Так, і він дуже артистичний. Декілька тижнів назад була ведучою на зірковому балконі і прийшла, так подивилася, як там в другий сезон. Непогано, непогано вони всі танцюють. Готова ще раз увійти в цю воду? Вже за перемогою. Знову забрати собі Євгена Кота? Ні. Ні, я не хочу більше. Я не хочу більше. Можливо, через 10 років. На гастролі гурт «Время і стекло» їздить часто, і ви себе розважаєте. Щоразу ви собі влаштовуєте тематичні виїзди. Це рок-виїзд, 90-ті виїзд. Тобто ви повністю всім гуртом вбираєтеся тематично і таким чином їдете в автобусі на гастролі. Ми бачили один одного кожен день. Нам було вже зовсім не цікаво дивитися фільми, серіали. Нам не цікаво було спілкуватися один з одним, і ми зловили себе на думці, що ми спілкуємося про сад. І ми зрозуміли, що щось потрібно змінювати, тому що ми молоді люди. І ми вирішили, я не пам'ятаю, хто це придумав, я думаю, що це було таким спільним рішенням. Ми зробили перший виїзд, це був стиль хіппі. Це було смішно, але минулий раз ми вирішили зробити виїзд у досить експериментальних образах. Це були сутенери та дівчини. Ми це назвали 90-ті. Ті, так, дякую за 90-ті. Хочеш натякнути, що ти була в образі дівчини за викликом, так? Так, ми всі були дівчинами за викликом, хлопці були сутенерами. І коли ми виходили на заправках, дуже всі були шоковані і не могли зрозуміти, це курт «Время і стекло» чи ні. Тому що, ні. Та вони, та ні.